Вікенд нової української музики. Підписуйтесь на канал Радіо Промінь, ставте вподобайки і обов'язково тицяйте дзвіночки. Зараз в цій студії з'явиться співачка, яка стала фіналісткою нацвідбору на Євробачення 2024. Це Інгрид, і вона представить свою конкурсну пісню «Кіпер». Інгрид у нас в гостях. Привіт! Усім доброго ранку! Ти у фіналі і не вперше штурмуєш нацвідбір. Через 6 років ти знову тут, ти знову повернулася до цього конкурсу. Які твої враження от саме цьогоріч? Враження класні, тому що коли я роблю щось музичне, коли я живу життя артиста, мені прекрасно з цим. Я реально відчуваю, що я живу не зря. Що я роблю те, що маю робити в світі, тому я безмежно радію цим обставинам, які стаються, що можна ходити на інтерв'ю, зйомки, можна говорити про свої меседжі, і про ці меседжі почують дуже багато людей. Це класно. Я дуже щаслива. Ти у фіналі будеш виступати з піснею «Кіпер». І на жеребкуванні ти розповіла, що написала пісню про свої власні почуття. І от чи можна цю пісню назвати автобіографічною? Так, звісно. Взагалі, дуже часто я говорила на інтерв'ю, що мої пісні – це мій власний аудіощоденник. І от моїх переживань. Тому, звісно, ця пісня точно є автобіографічною. В тебе також відео вийшло разом з військовими, ти його знімала. Розкажи про нього, про роботу над цим відео. Так, це дуже класна робота, це дуже класний кліп. Всім, хто не бачив, я закликаю подивитися. Ми його знімали сумісно з бійцями 3-ї штурмової бригади. І такий цікавий факт, в наш час він, можна говорити, що цікавий, але дуже печальний насправді. Хлопці, які знімались в кліпі, вони щойно приїхали на ротацію, тобто вони навіть ще не бачили своїх сімей, друзів, і одразу, да, вони знялися, тобто це було так ніяково бачити їх, і привіт, дякую вам. Як ти з ними познайомилися? Це твої друзі, це твої рідні там, чи що? Ні, це не мої друзі і не рідні, я з цими хлопцями бачилася вперше, але мій чоловік і один з продюсерів нашого кліпу «Кіпер», вони бійці 3-ї штурмової бригади, тому ось вони і запросили. Ну, ми разом усі їх запросили. Ти вже бачила реакцію на твою конкурсну пісню? Да, бачила. І це дуже зворушливо, тому що дуже багато іноземців і наших людей, які дивляться огляди, плачуть. І це тут, знаєте, тут не про жалість, про те, що ой, як жалко, Інгрид, тут про те, що я змогла передати оце відчуття живого людині живій, яка це слухає. І, звісно, коли з'являється емоція – це що, або сміх щирий, або сльози. Тому дуже багато людей плачуть, і це я прям дивлюся, іноді і я навіть разом з ними. Я коли дивилась кліп, то, зізнаюсь чесно, то «Goosebumps» були присутні в мене на тілі, тобто так. Просто це, ти розумієш, це проживе, це про те, що зараз відбувається. Ця пісня не написана про щось стале. Це про жінок під час всіх цих жахливих подій. Так, це про нас під час цих подій. І це не тільки про жінок, це і про чоловіків, які теж знімалися в кліпі. Тобто тут не тільки жінка і все, більше окрім жінки нікого немає. Тут взагалі про людей, про відчуття, які ми зараз відчуваємо. Звісно, так, про жінок, які чекають своїх чоловіків. Або ж, ви знаєте, ще може бути таке, що свій тато, наприклад, чекає свою доньку з війни. Чи бачила ти в коментарях щось таке, що тебе напружило? Не було такого, що мене щось напружує, тому що я впевнена в своїй роботі і в своїх посилах, в своїх відчуттях, які я несу людям. Тому не було такого, що я прям напружена. Але були деякі коментарі, там пустили пушку, що я співпрацюю з росіянами, і що Інгрид хоче там робити якісь фіти з росіянами. Це все, звісно, неправда, і ці люди, які це пишуть, ну, я це бачу. Я не можу це не побачити. Я це бачу, я така, ну, окей, типу, я розказала на інтерв'ю, в чому справа. Це мій відгук є на моєму телеграм-каналі, кому цікаво, можете перейти подивитися, тому це все, це просто роздута історія. Задля того, я не знаю, для чого це, щоб я не прийшла на Євробачення, чи що, щоб мене закенселили тут. Я не знаю, для чого це, але отакі коментарі є, які трошечки могли сколихнути стан мій, але в цілому дуже позитивні відгуки. І я цьому дуже щаслива, тому що я якраз це і вкладала. І дуже класно, що люди, які коментують, там бувають такі коментарі,
що я їх, боже, це їх треба заскрінити і так говорити про мою пісню на інтерв'ю, тому що люди інколи прям, ну, настільки глибоко переймаються і настільки точно розуміють, про що ця пісня, що, ну, я така, вау, навіть я так не можу сказати про свою пісню. Ну, це класно, що люди не втратили відчуття відчувати. Гарно сказано. Серед аудиторії європейської я бачила коментарі, в яких говорять, що ти схожа на норвезьку співачку Аврора. О, є таке. Ви знаєте, в мене є дуже цікава історія з Авророю. Я ще її знаю, коли в неї було 2000 переглядів на її кліпах. Її ще ніхто зовсім не знав. І я співала її пісні в себе на академ-концертах, коли навчалася в музичному училищі. Тобто я така, я люблю вишукувати щось, що ще не популярне. Ніхто, я точно знала, що вона, в неї велике майбутнє. І, ну, можливо, по-перше, ми двоє світленькі. В мене теж є, я етнічна німка, тому в мене щось, да, там від цієї норди, ця вся так, історія. Так, нордична зовнішність. Так, воно є, плюс ім'я. І, ну, звісно, коли ти слухаєш і надихаєшся якимись співаками, ти волею-неволею, ти переймаєш на себе якісь, ну, ти вчишся, фішечки, і, ну, багато хто говорить, що ми схожі. І, ну, насправді це комплімент, тому що вона мені подобається. Інгрид, ми тебе бачили у півфіналі Нацвідбору 2018 року, тоді ти виступала з піснею «Save my planet». От ти для себе вже відповіла, що тоді сталося і чому ти тоді не перемогла? Так, звісно. По-перше, у мене не було прямого посилу перемогти. Якби, якщо б так сталося, я би дуже була радісна. Але оскільки... Взагалі, ми цю пісню робили, це не тільки я написала цю пісню. Цю пісню я писала... українською мовою ще задовго до співпраці з Мозгі Entertainment. І коли ми йшли на національний відбір Євробачення, я показала, кажу, я дуже хочу цю пісню зробити. Ми її переклали на англійську мову, потім разом з Потапом почали робити аранжування. І то була не зовсім моя історія, тому що ми то робили якось спільно. Десь там мені говорили, мала, це класно. Отак я така, вау, да, напевно, це класно. Ну, коротше, я пішла, це зробила, але насправді, коли я готувалася, мені не подобалось співати цю пісню. І знаєте, що я дуже рідко її співаю на своїх концертах, коли попросять. Коли говорять, Інгрид, будь ласка, можеш виступити з цією піснею? Тоді так. Але, ну, коротше, вона мені якось не зайшла. Можливо, це трансформується, там, і я з досвідом, з віком потім почну якось по-інакшому її сприймати. Ну, насправді, вже так є. Але від того, що це було неповне відчуття того, що я йду зі своїм, це повністю моє, я в цьому як рибка в океані, від того, я думаю, що воно і странслювалося так. Зараз ти хочеш перемогти. І це ось ця інтенція внутрішня для того, щоб закрити той внутрішній свій гештальт, чи, можливо, щось більше? Ні, немає ніяких внутрішніх гештальтів, типу, тоді не прийшла в цей рис. Я в цьому плані не достігатор, і в мене синдрому відмінниці немає. Тому, але я просто йду тоді, коли мені є що сказати. Тоді, звісно, я хотіла показати, що я така артистка, і використати там сцену, тому що велика аудиторія є на Євробаченні. А зараз... Я подорослішала, я знаю, про що я говорю, я знаю, про що я співаю, я знаю, як я співаю, і я знаю, що я можу говорити європейцям, там, так, навіть зі сцени великого Євробачення. Звісно, то треба готуватися, щоб гарно то сказати англійською мовою, але я знаю, які я несу наративи, які я несу меседжі, і це дуже головні меседжі. Ну, тобто, сказати які? Звісно, от ми підійшли до головного питання. Якщо ти будеш представляти Україну на Євробаченні 2024 в шведському місті Мальме, якими будуть твої меседжі, якою буде твоя місія там? Так, дивіться, коли, послухавши мою пісню і подивитися кліп, уже можна сказати, про що це. Це не стоїть осторонь нашої війни, тому що я розумію, що місія кожного українця зараз говорити про війну, тому що допомога європейців нам, вона необхідна, і взагалі не тільки європейців, а допомога всього світу. У нас дуже багато жінок, які переїхали так, да, жити в інші країни своїми дітьми. Дуже багато ми розуміємо, що скасовуються виплати нашим, да, жінкам. Для того, щоб військові і чоловіки, які знаходяться в Україні, були спокійні за наших жінок, я маю, ну, мені б дуже хотілося говорити про це, що, будь ласка, зараз нам необхідна допомога, так само, як і допомагати українцям, які виїхали, так само допомагати українцям, які знаходяться тут.
зброєю, грошима, розголосом. Нагадувати про Україну, її так всі знають, Україну, але сказати, що нам, ми потребуємо вашої допомоги, тому що війна у нас іде і кожного ранку, і кожного вечора, про це необхідно говорити. Ну, тобто, і пісня про це. Я не можу зараз заспівати будь-яку пісню, вийти на Євробачення і сказати, от я така співачка, красива, гарно співаю. Ні, я то співачка, красиво, гарно співаю, але я ще хочу говорити про те, що нагадувати, у нас іде війна, друзі, Євробачення, Євробачення, будь ласка. Якщо ми тут всі прийшли об'єднуватися, так давайте це робити. Бо до речі, ти пригадала про Потапа. Колишній продюсер ти Потап у своєму інстаграмі закликав підписників голосувати на нацвідборі за гурт «Циферблат». Чому не за тебе? Я що знаю? Я не знаю. У мене є певні здогадки, де я говорити не буду, але, ну, типу, людина вирішує, за кого їй голосувати. Да? Вільна людина, вільна. Тому підтримувала «Циферблат». Ні, ну класно. В кліпі на пісню «Кіпр» можна розгледіти медальйон «Чорне сонце». Що означає цей символ? Взагалі, цей символ – це, як ще це скажу правильно, старослов'янський оберіг, який оберігав наших воїнів. Велес він ще називається. Ось. Тому для мене необхідно було показати це в кліпі, тому що насправді, коли я свого чоловіка відправляю на війну, що перший раз я зробила? Пішла в магазин, купила той амулет, намолила його і йому ось так дала. Ну, тому що я в це вірю. Для мене це дуже прям... Для мене це живе. Коли я можу щось віддати від себе, да, у вигляді нехай це буде амулету. І от ми, коли наш режисер запропонував використати амулети в кліпі, я така, бо дяда! Це воно, бо я це роблю в житті. Це дуже цікаво. Я пригадала історію, мені колись одна поважна пані подарувала руна перемоги, так вона це назвала. Це такий папірець, там були символи зображені. Так, так. І я якраз той день їхала на екзамен, на іспит по філософії. На парі жодного разу не була, тобто я знала, що я не здам його. Але так все склалося, що в мене відмінна позначка була. Я здала, I made it! Да, тут саме головне – віра. Коли ще є якісь допоміжні речі або ще щось, що тобі X100 твою віру робить, збагачує, чому ні? Я в це дуже вірю. Повірте, я коли відправляла на війну, я на цей амулет, мене... Надіжда була на цей амулет. Нехай він повернеться мені з цим амулетом. Повернувся з амулетом. І їдеть, і повертається ще раз з цими амулетами. Тому це історія про справжнє. Чому я завжди говорю, що моя пісня то проживе, і мій кліп то проживе. Це те, що відбувається зараз. Це те, що правда просто. Я бачила, що ти готуєшся до конкурсу і навіть береш уроки по вокалу, хоча сама навчаєш людей співати. Так. Навіщо тобі ментор? Тому що, знаєте, є така історія, у кожного психолога має бути свій психолог. Я за те, що кожен співак, він має, ну окей, якщо ви вже навчилися співати, ви можете не ходити постійно, але регулярно якось там раз в місяць, декілька разів в місяць, потрібно свої скіли тримати на рівні і підвищувати їх. І це дуже класно. Ну, це як прокачка в кожній своїй справі. Я думаю, що це так треба робити. Це просто допомагає бути професіоналом. І для цього тобі навіть доводиться їздити у Вінницю. Так, тому що моя вчителька Марина Семенівна, вона з Вінниці. І вона моя перша. І по сьогоднішній день мені подобається, що я з нею росту. Я з нею, якщо в мене є якась проблема, тому що я зі сторони не можу побачити, так як я співаю, ну там на відео. Але вона, як моя вчителька, скаже: «Інгрид, ну якби ротик потрібно вже тут відкрити, щоб звук нормальний був». І вона мені просто, я її слухаю, тому що я бачу цей результат. Я з нею і на X-Factor, і на голос, і на Євробачення, я з нею всюди. Тому вона моя така вокальна мама. А в тебе вже іде підготовка твого виступу? Ну як, я от їздила в Вінницю, займалась вокалом. Є, власне, номеру твого на сцені, то що буде 3 лютого. Ще підготовки у нас не було, але я знаю, який буде номер візуально, да, по картинкам, там референси, всі діла. Але такого, щоб у нас була репетиція на сцені, то такого ще не було. То чим ти будеш дивувати? Розкрий нам трошечки секретів. Дивіться, я хочу зробити акцент на пісню
і хочу зробити акцент на передачу, да, оцих відчуттів, про які ми постійно говоримо. Тому для мене дуже важливо, щоб була на сцені я, камера, і я змогла то чітко передати через камеру. Хаосу, да, там ще якихось допоміжних моментів. Ну, звісно, будуть красиві деталі, щоб була красива картинка. Але танцювати і бігати по сцені я не буду. І ну, єдине, що ще можу сказати, що там я дуже люблю природу. Це насправді одна із причин, чому я вернулася з Берліну в Україну, тому що я не могла без нашої природи. Це чесно, правда. І на сцені будуть теж елементи природи, ну, тому що це я. То побачите, буде дуже красиво, я надіюсь. Заінтригувала. Друзі, зараз зустрічайте наш номер Інгрид та Ксенія Івась у вікенді нової музики. Ти будеш виступати під номером 2, тому створімо пісню, така передвиборна агітація для Інгрид. Сяєш ти, немов зоря, світла зовнішність твоя, солов'їний щебет спів, ти просто космос. Я з душею тут для вас, світлом поділюсь не раз, голосуй за номер 2, бо у нас одна мета. Яке ти даруєш. Дякую, дякую. Чудовий номер нас вийшов. Це був експеримент, друзі. Дякую вам. І дуже рада була з тобою поспілкуватися. На сподіваюсь, все. До найшвидшої зустрічі з тобою. Прощаюся. Дякую, дякую велике. Пока-пока. Друзі, усім привіт, з вами Інгрид, і я вас запрошую послухати мою презентацію пісні «Кіпр» на радіо «Промінь». Ставте лайк цьому відео, поширюйте його, і до нових зустрічей на Євробаченні. Голосуйте за номер 2, не проспіть.